Вітаю вас! Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. У ці хвилини члени громадських організацій Тернополя «Вільні люди» і «Молодіжний націоналістичний конгрес» пікетують обласну прокуратуру. Члени всеукраїнської організації «Вільні люди» Іван Ковалик та Василь Дякович з Тернополя вимагають у прокуратури прозвітувати про результати розслідування антиукраїнської діяльності Віктора Медведчука. На місці події перебуває наш кореспондент Богдан Буденчук. Він розповість, що там зараз відбувається. Ми знаходимося під обласною прокуратурою, за моєю спиною 15 учасників акції «На душу під арешт». Сьогодні в Києві, як нам повідомив штаб всеукраїнської організації «Вільні люди» Іван Ковалик, 15 годині офіційно почали розслідування кримінальної справи Віктора Медведчука. У Тернополі до активістів ніхто не вийшов. Зазначу, у 2016 році керівник всеукраїнської організації «Вільні люди» Андрій Левус розпочав кампанію «Медведчук під арешт». Він передав заяву до Головної прокуратури України, СБУ та МВС. Понад 50 підписів народних депутатів, кілька тисяч підписів громадян, зібраних у 15 регіонах. Репортаж Богдана Буденчука дивіться о 17-й годині. Сьогодні вранці до нас на канал зателефонувала жителька будинку на вулиці Береженська, 7 у Тернополі Ольга Рудакова. Жінка розповіла, що будівельники, які облаштовують екопарковку біля їхнього будинку, зрізають дерева, які садили жителі будинку у 1967 році. Подробиці у сюжеті Світлани Шумної. Пам'ятаєте, що це на будинку? Так, зробити. Ви розумієте? Де площадки немає. Жінка там поставили, але вони почали вже там... Ми зараз на Береженській, 7. Тут, біля будинку, розпочали будівництво екопарковки. За цю екопарковку ще в суботу проголосувало 75 жителів будинку, 45. Вчора і сьогодні майже 20 з них, з тих, що були за, протестують, бо вони не очікували, що вирубають стільки дерев. Вже вирубили 7 великих і 2 менших дерева. Зробити було зібрати людей і пояснити людям, люди добрі, ми робимо парковку тільки для вас. Послухайте мене, щоб зібрати людей тільки для вас. На неодноразові звернення мешканців, які зверталися і на адресу в наше підприємство, і на адресу нашого управління, і в міську раду на прямий ефір до голови, щоб їм допомогти вирішити питання розширення двору, так як нема де паркувати автомобілів, а будинок вже старої забудови і колись так будували. Тому вирішили побудувати екопарковку рядом з будинком, не на прибудинковій території. У минулому році був зроблений проєкт на екопарковку і в тому році включили, з бюджету виділили кошти на будівництво екопарковки. Ми самі писали, тут було болото вічно, і казали, зроблять нам екопарковку. Але ми думали, що зроблять трошки якоїсь кусочок якогось гравію, якоїсь ще щось. А подивіться, скільки дерев вирізали. 52 метри на такий будинок. І ще він думають, отих 4 гарних вирізати і там. А люди не хочуть. Ми тільки вперлися в те, що вирізали дерева. Ольга Рудакова проживає на вулиці Береженській, 7, понад 50 років. Жінка сама садила дерева, які зараз вирубують, розчищаючи місце для екопарковки. Вирубка коло мого будинку дерев, які садила. Я за це в 67-му році засадилася в цей будинок. І бачите, таке варварство. Я передзвонила, я шукала допомоги. В 16-му році була розмова про ці екопарковки, але якщо ми перечитали, що буде засіяна травичка, потім буде сіточка, потім буде і не буде зачеплені наші дерева, буде такий мікропарк, як у нас. Ви його не бачили, це жах зробили. Того ми, наші люди погодилися. Сьогодні наші люди всі вийшли, тому що вони такого варварства не бачили. І всі плакали за цими деревами. Більшість жителів будинку висловилися за будівництво екопарковки. Та вони, розповідає Ірина Герман, не були попереджені про її розміри та вирубку такої кількості дерев. Це було сказано, що це буде парковка, екопарковка з вирубкою 2, максимум 3 дерев.
Це все. А це, що вони вчора повалили 10 дерев, це не було ніхто повідомлений про це. І хочуть ще зрізати 8 дерев, бо тому що їм, я не знаю, для чого вони це роблять, це не був ніхто, люди цього не знають, і про це ніхто не був повідомлений. Підписи збиралися, але з відомом про те, що це буде зроблено 2, максимум 3 дерева. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. До наступного інформаційного випуску о 17-й годині ми візьмемо коментар про проект екопарковки в управлінні житлово-комунального господарства Тернополя. Дату розгляду справи вчителів Тернопільської школи мистецтв перенесли на 14 вересня. Сьогодні в окружному адмінсуді відбулось підготовче засідання. Позивачка Ірина Ленько розповідає, що трьох колишніх вчителів незаконно позбавили звання старшого вчителя. Відповідальності за це ніхто не несе. Чим аргументувала атестаційна комісія третього рівня, чому нас позбавили? Провина не ваша, ви відповідаєте займаній посаді. Єдине, що управління культури не мало права атестувати, так як ви вчителі загальноосвітнього закладу, але не мистецького. Коли я запитую, в чому моя провина, ну вашої провини немає. На суді був присутній представник обласного управління освіти. З нашими журналістами спілкуватися відмовився. Начальник управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома розповіла, що звання старшого вчителя їх не позбавляли. Дані категорії має повноваження надавати тільки атестаційна комісія управління освіти і науки. Управління культури може надавати старшого викладача. Тобто це те, що стосується мистецьких дисциплін. Даних вчителів ніхто не понизив в даній категорії, але їх не підтвердило управління освіти. Поясню чому. Тому що дану категорію вчителі отримували в управлінні культури, яке на той час не мало ніяких прав надавати відповідні категорії. Ми не зняли, але не підтвердили. Сьогодні вночі близько першої години у Тернополі поблизу готелю «Авалон» трапилась ДТП. Зіткнулись два автомобілі. 37-річний чоловік травмований, його доправили в університетську лікарню. О пів на другу швидка виїжджала на вулицю Злуки у Тернополі до нічного клубу. Там невідомий бризнув хімічною речовиною в очі 23-річному хлопцю. Пораненого госпіталізували з хімічним опіком. Про це повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус. О 19-й годині в арт-галереї «Бункер Муз» у Тернополі відкриють виставку фотохудожника з Волині Павла Козачука. Тернополяни і гості міста зможуть побачити його світлини протягом 10 днів. Про це повідомила арт-директор галереї Марія Юрчак. На відкритті виставки будуть наші журналісти. Дивіться репортаж в інформаційному випуску о 20:40. О 18-й годині у Тернополі на міському стадіоні відбудеться матч кваліфікаційної кампанії Кубку світу 2019. Національна жіноча збірна України гратиме проти збірної Угорщини. Як готувались команди до матчу, бачив Богдан Буденчук. О 17-й годині тренування розпочинає національна жіноча збірна України з футболу. Це останній матч у відборі до чемпіонату світу у групі. На жаль, ми втратили шанси. Але остання гра вдома. Хочемо показати гарну гру на хорошій ноті, закінчити цей відбірковий цикл. Передігрова тренування, в принципі, стандартного характеру. Відчути покров, як стелиться м'яч, як відскок. Зробити комунікації, командних дій, гра в захисті, вихід захисту. Тобто такі стандартні речі, які робляться в передігровий день. Якщо турнірна стратегія, то вона якби так не має під собою якоїсь підґрунтя, тому що ми вже треті. Але рівень національної зміни – це завжди є результат. І тому максимальне якби так. Напруження цієї гри, тому що суперник, команда Угорщини, досить високої кваліфікації середнього рівня європейського, але має в своєму штабі три гравці топ-рівня кращих команд Європи – Вольфсбурга, Байера. Ось тому очікуємо досить напружену гру, гру тактик, гру характер, гру індивідуальності. На Тернопільський міський стадіон прибула жіноча збірна Угорщини.
Українська команда дуже сильна. Українська команда в Угорщині гарно зіграла матч. Ви знаєте, що на 92-й хвилині був забитий гол, і це ускладнює нашу гру. Безумовно, ми вибирали тактику, але я не відкрию. Ми вивчали її з матчу з Україною. Кваліфікаційний матч Кубку світу 2019 жіночих збірних Україна-Угорщина відбудеться на Тернопільському міському стадіоні о 18-й годині. У випуску новин о 19-й годині буде пряме включення нашого кореспондента із матчу. Не пропустіть. На цю пору у мене все. Більше моя колега Анастасія Чичко розповість о 17-й годині. На все добре.